Старший солдат Рябчун Олександр Олександрович. Народився 2 липня 1982 року. Проживав в місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 2 травня 2023 року до військової частини А-0409 на посаду старший стрілець-оператор 1-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 11 жовтня 2023 року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Міньківка Бахмутського району Донецької області внаслідок обстрілу зі ствольної артилерії зі сторони Збройних сил Російської Федерації. У Олександра залишилися рідні, близькі, друзі. Солдат Наливайко Іван Іванович народився 15 жовтня 1997 року. Проживав в місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 25 лютого 2022 року до військової частини А-7044 на посаду стрільця-регулювальника комендантського відділення, комендантського взводу, комендантської роти у складі 116-ї бригади територіальної оборони. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 10 жовтня 2023 року під час ведення бойових дій на території Донецької області внаслідок поранень, несумісних із життям.